понад 400 євро та 17 тисяч гривень сплатить водій вантажівки за перевищення вантажних норм у 4,5 тонни. Це результат спільної роботи патрульних поліціянтів та працівників обласного управління Укртрансбезпеки на міжнародній трасі Київ-Чоп. Порушник відмовився коментувати. Не хочу говорити. Зробили розрахунок згідно чеку 44 500 і на строєну вісь 26 15. Ми порахували, що даний перевізник попортив дороги, складений розрахунок на 412 євро 92 євроцента. І буде винесено складений акт і буде винесена постанова на 17 тисяч гривень, так як перевантаження складає 18,9%. У селі Карпати на межі Мукачівщини та Свалявщини функціонує пост для контролю за дотриманням температурних і вагових норм великогабаритного транспорту. Прилад, який вимірює загальну вагу і вагу по осях. Wi-Fi воно заїжджає, проїжджає машина, кожне колесо зважується окремо, кожна вісь зважується окремо і передається сюди на комп'ютер, з якого виходить чек на кожну машину. 60-70 каміонів зупиняють у середньому за день для зважування. Це кілька хвилин, якщо нема перевищення, і 30-40 хвилин у випадку порушення на оформлення документів і випуску штрафу. Варто додати, водії двох вантажівок проігнорували зупинку. Патрульні наздогнали їх та повернули, аби дотриматися процедури. Зупиняються всі вагові транспортні засоби. Виняток є, це небезпечний вантаж, швидко портящийся вантаж, от скоропорт, вони всі відпускаються, ну теж на зважування йде. Якщо є перевищення по вазі 40 тонн, то допустимо, температурний режим. Він вводиться з 10 по 6 годину, якщо температура повітря 28 і вище градусів. Зупиняються вантажні автомобілі, також проходять через ваговий контроль. Виходить чек, ми бачимо, яка маса вантажу. Якщо вона 24 і більше, транспортний засіб стає на місця відстою. Місця відстою для вантажівок, де можна перечекати, поки температура не знизиться, або до 18 години вечора передбачені вздовж траси. Крім села Карпати, на Мукачівщині – це біля селища Чинадієво. Такі ж пости функціонують у селі Нижні Ворота на Воловеччині та в Мукачеві. Перевірки триватимуть, поки температура у день буде вищою 28 градусів. Це збереже дорожнє полотно закарпатських доріг.